Виказати дружнє ставлення та вдячність. Саме з такими емоціями запорізькі дітлахи своїми малюнками вирішили привітати поляків з Днем Незалежності. Ця країна стала однією з перших, хто підтримав Україну та надав мільйонам українців, які постраждали внаслідок війни, прихисток. Я сьогодні намалювала споруду, яка стоїть майже в центрі Варшави. Я її бачила власними очима, коли там була. Відносини в нас дружні, вони сусідні держави, і Польща нам допомагає зараз, в принципі, дружні стосунки. Діти зображали саме образи двох країн – тендітних дівчат із прапорами, малечу в національних костюмах, квіти та пейзажі польських міст. Маленька Віолетта намалювала двох котиків у квітучих вінках та вишиванках – біленьку Польщу та руденьку Україну. Ми зображували двох котиків, які символізують Україну та Польщу. Вони символізують так, що вони разом. Україна допомагає Польщі, а Польща – Україні. Конкурс організували за підтримки спілки поляків «Полонія». За найкращі мальовничі доробки маленьких запоріжців у відповідь привітали солодкими призами, іграшками, фарбами та дипломами на згадку. Ми їх нагородили, діточок. Звичайно, було важко вибрати переможців, всі роботи були дуже чудові. Ми визначили, що була максимально перенесена в малюнок тема Дня Незалежності Польщі. Участь у конкурсі взяли майже сотня юних запоріжців віком від 3 до 13 років. Понад 40 дітей вибороли призові місця. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.